Військові відповіли пані Фаріон в своєму стилі, так як вони це вміють. Ребята, ви красавчики, ви реально красавчики. Тому що ви знаєте, так ну на жаль, на жаль, люди, які не військові, бояться інколи говорити те, що вони думають. Вам бояться нічого. Ви кожного дня ходите під смертю і кожного дня ризикуєте своїм життям, захищаючи Україну. Добру, незалежну, справедливу, чесну, багатогранну. Респект вам. Ребята, ви, ви реально красавчики. А, просто я, я пишаюсь. Знаєте, от в мені гордість за те, що в країні є люди, які не бояться говорити те, що вони думають, Ось таким, як ви там сказали, довбо і так далі. О, лайк вам, козацький. Бережіть себе, ви потрібні Україні. Ось такі люди потрібні Україні. Коли ви повернетесь, а ви повернетесь. Ми якраз будемо будувати країну, в якій немає місця розбрату, ненависті, злобі і ось такій, на мою точку зору, неадекватності, яку проявляє ця людина. Відео Телеграм Шапці профілю. Там відповіді військових. Там і дівчата, там і хлопці. Вони посміхаються, вони щасливі. Бо вони захищають свою країну. Вони знають, що вони захищають. А що захищає ця пані? Відомо лише тільки їй. В її, на мою точку зору, нездоровій уяві. Бережіть себе, обнімаю.